Аномальний снігопад обрушився на північні регіони Китаю. У Пекіні через негоду утворилися багатогодинні пробки. Снігові завали викликали перебої з електрикою, а також затримки в роботі залізничного транспорту. Найбільшу небезпеку становлять дерева, які падають під вагою снігу. Вони стали причиною обриву лінії електропередач, через що близько 23 тисяч місцевих жителів залишились без світла. У провінціях Хебей, Шаньдун, а також у внутрішній Монголії через сильний снігопад також була порушена робота транспорту. У місті Джанцзянькоу пройшов сильний для цього регіону снігопад. Декілька автомобільних трас було перекрито через ожеледь і снігові завали. Окрім цього, через негоду спостерігалося збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Закрито багато автовокзалів, а також аеропорти. Сотні пасажирів змушені чекати покращення погодних умов.